У подільському зоопарку «Бебі Бум» однією з перших потомством з трьох пташенят обзавелась пара чорних лебедів. Це вже втретє пернаті стали батьками. Директор зоопарку каже, цього сезону лебідка здивувала усіх працівників. 2 роки вона мостила собі гніздо і висиджувала молодих лебеденят на вулиці. А цього року, чи це пов'язано із зоною, з бойовими діями, з якимись вибухами, чи це пов'язано із затяжною весною, вона вперше збудувала собі гніздо в доміку і там їх висиджувала. То ми задумуємося, яка це причина. Яйця лебідка висиджувала біля 2 місяців. І хоча пташенятам лише декілька днів, вони вже вправно скубають траву. Після появи на світ лебеденята швидко звикають до самостійності та майже одразу починають плавати, занурюючись з головою у водойму. Малі пташенята ні на крок не відстають від батьків. Весна у зоопарку – це завжди поповнення, розповідає його директор. Каже, крім птахів, потомство також привели кози та вівці, багато й вагітних тварин. Скорим будучим будемо бачити відтворення, бачу уламів, в диких свиней, в полярних вовків, ну, багато тварин, вагітних тварин багато є. Ще одна новація у зоопарку – екохатка для кроликів, кенгуру і патагонських мар. Будиночок для них спорудили між 2 соснами та щільно накрили стріхою, що нагадує казку. Цікавий такий. І зробили кришу йому незвичайну, і накрили її також незвичайним будівельним матеріалом, а накрили її камешом. У зоопарку нагадують, кожна тварина має свій раціон, тому просять відвідувачів не підгодовувати, адже чіпси та хліб, який зазвичай приносять відвідувачі, можуть лише нашкодити. Відчинений зоопарк щодня з 9 до 18 години.